За інформацією, яку під час брифінгу надала директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Наталія Одарій-Захар'єва, на початок тижня в області зафіксовано 745 лабораторно підтверджених випадків інфікування COVID-19, з них 26 дітей та 13 медпрацівників, включно з керівниками деяких опорних лікувальних закладів. Ситуація по області стабільна, але це не говорить про те, що завтра у нас дуже буде багато вільних ліжок. На сьогодні ми маємо 60 ліжок з централізованим киснем, це обласна лікарня. І сьогодні вже додатково сформовані бригади медичного центру, ще 60 ліжок з централізованим киснем. Це вже 120. Але сьогодні було за ніч звернень тільки пневмонії 120. 143 були з підозрою на ковід. Це екстрена медична допомога, це ті люди, які звернулись до швидкої, але не було, а є ще й самі звертаються, самодоїзд. Працює Міхновського, працює Ядова. Буквально ще нам неділі, в нас 100 ліжок з киснем запуститься ще додатково на Ядова. Ввели шпиталь ветеранів, ви бачите, що він розрахований вже на 90. Щодо ситуації з вільними місцями в стаціонарах, на сьогодні вони є, але їх кількість критична. В медзакладах гостро не вистачає персоналу. Є випадки з відсутністю кисневих концентраторів. Щодо загальної ситуації, фахівці відзначають підвищення проценту захворілих серед людей молодшого віку. Ми бачимо швидке розповсюдження інфекції, зменшення інкубаційного періоду до 1-3 днів, у 3 рази більшу заразність, зменшення питомої ваги, легких форм захворювання та високу смертність. Тепер хвороба, схоже, сильніше вражає більш молоде населення, зокрема дітей молодшого віку. Щодо кампанії з вакцинації, та за словами Наталії Одарій-Захар'євої, станом на сьогодні щеплення першою дозою зробили 3890 лікарів. Наразі загальна статистика щодо наслідків після вакцинації в департаменті відсутня. Є тільки поодинокі випадки. Що про це думають самі одесити, ми поцікавились на вулиці. Свідомість громадян має бути така, щоб це відбувалося. А тому що воно прописується, але воно не діє. І зайти в будь-який транспортний засіб, люди їдуть без масок, вони себе не бережуть, і навколишня ситуація, яка відбувається. І ми дивимося, від того все і стається, і кількість росте. Якщо б дотримувалися принаймні тих елементарних умов, і тоді б було все простіше. А в будь-якому випадку обмеження будуть діяти, і люди будуть менше ходити, в будь-якому випадку буде менше відбуватися поширення. Я вважаю, в будь-якому випадку міри безпеки повинні бути, і вони повинні бути прийняті в більш жорсткій формі, тому що в обычной форме, да, ну то есть я вижу людей, которые ходят без маски, я, допустим, тоже на улице хожу без маски, потому что во многих говорят, что на улице лучше маску снимать, допустим, но в маршрутках, во всех остальных все ездят. Ну ничего хорошего с этого не будет, потому что пострадает опять же малый бизнес, большой бизнес получит большую прибыль, это, как мы знаем, все эти супермаркеты, торговых центры, эпицентры, то есть там все эти ТБ, Таврии и тому подобные большие супермаркеты. Если еще закроют рынки, то, ну, то есть люди останутся без работы. Учасники брифінгу нагадали одеситам про карантинні обмеження, які накладає перебування у червоній зоні. Це обмеження пасажирів у громадському транспорті, заборона на проведення масових заходів, роботу ТРЦ, нічних клубів та ресторанів, непродовольчих ринків, хостелів, спортзалів тощо. Додаткові рекомендації з центральних органів влади область вже отримала, але остаточний перелік заборон буде встановлюватись на регіональному рівні. Ольга Глечик, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.